Громадський транспорт нині працює в умовах карантинних обмежень. Головне його завдання – створити максимально безпечні умови для пасажирів, котрі ним користуються. Про карантинні будні місцевих перевізників дивіться далі у сюжеті наших кореспондентів. З метою запобігання поширення коронавірусної інфекції COVID-19 на території Миколаєва, місцевою владою були вжиті певні обмежувальні заходи до міського транспорту. Зокрема, не допускати до маршрутних таксі та електротранспорту понад 10 осіб одночасно, а також не обслуговувати людей без медичної маски. Наш телеканал «Март» вирішив перевірити, як виконуються ці доручення у реальному часі. Поки більшість миколаївців залишаються вдома і дотримуються карантину, представники життєво важливих галузей міста мають далі виконувати свою роботу. Працівники громадського транспорту, маршрут яких починається з мікрорайону Північний, діляться своїми враженнями від роботи в умовах карантинних обмежень. Дуже важко, тому що треба слідити за рулем, треба слідити за людьми, тому що просчитаєшся на одного чоловіка, остановлять і все. Штрафи великі, ніхто ж за нас це відповідати не буде. Працюється, як працювалося. Працювати треба, робити треба. Люди на роботу їдуть. Так що вивозимо. Не всім добре, ну, люди з розумінням, самі заходять, читають, є місце чи немає. Так що, намагаються проникнути більше 10 осіб одночасно? Не було ні разу. Так що люди розуміють. А тролейбус швидко наповнюється людьми? Швидко. З утра вообще на остановки вот сюда подъехали, 10 человек село, и первый выход был аж на Садовой. То есть 10 человек я везла отсюда по всему маршруту аж до Садовой. Ну как-то, ну тяжело. А якого віку люди в основному сідають? Зрілого, літнього чи молоді? Чесно, от коли з утра їхали пенсіонери, ну там пару чоловік молодіжі, а так пенсіонери в основному. Люди з розумінням відносяться до ситуації? Некоторі з розумінням, а некоторі, ну, є, обзивали і ким хочеш була. Особливо в перші дні, як будто би це від мене залежить. Працівниця Миколаїв Електротрансу каже, інколи доводиться вдаватись до радикальних способів протидії перевищення кількості пасажирів. Не їду просто, говорю, все, ми тоді не будемо їхати. Ну що, я буду дратися, тому що у нас побили людей. У мене двір закрита, я говорю, все, ліміт ісчерпан. Люди, хто лишнє заходить, говорю, извините, вийдіть, більше 10 чоловік. Водій 26-го маршруту Олександр не приховує. Інколи доводиться впускати людей до транспорту без медичних масок, оскільки вони відсутні навіть у аптеках. 80% без масок. Так що. А ви носите маску, це у вас було розпорядження від вашого начальства перевезення вашого маршруту, чи це ваша особиста ініціатива? Для себе. Так що. Теж знає, що буде далі. Лучше раз зберегтись, чим потім дома діти, сусіди. Проте не всі водії дозволяють їхати у міському транспорті без засобів індивідуального захисту, зважаючи на заборону. Бридання без маски можна? Транспорт? Желательно з маскою завжди. Я понял. Запрещають. Я понял. Ладно, Проверяють. А де ваша маска? Немає, в аптеках не можу купити, а до центру треба добратися. Я розумію. Візьмете? Чого мене провоцюєте, молодший? Працівники комунального транспорту розповідають, окрім обмежувальних заходів, обов'язковою є регулярна дезінфекція салону транспортного засобу. Кожний вечір після заїзду в парк протирають і пол, і поручні. Потім бризають через створом і на відстоях. А ви проводите дезінфекцію, чи у вас для цього спеціальна група? Ну, уборщиця є, їм спеціально приготовлено все, розтвор, розводять спеціально, ну, як апарат спеціальний, побризали потім. Все готово. Незважаючи на розпорядження міської влади щодо прискорення роботи громадського транспорту, аби вчасно забезпечувати транспортування пасажирів, ефективність таких дій зводиться на нівець, коли містяни без реальної необхідності намагаються потрапити до центру міста. У вас зараз нагальна необхідність покидати межі вашого будинку? Ні. Може краще вдома залишитися? Ну, тут вдома йду я. Вам щодня треба на роботу їздити? Ні, не кожен день, по добово. Воскресіння було тяжело. Їхали до Пушкінського кольця і далі не їхали вже. Телеканал «Март» закликає відповідально ставитись до обмежувальних заходів щодо протидії поширення коронавірусу, дотримуватись карантину, без нагальної необхідності не покидати своїх осель, а також не наражати на небезпеку себе і оточуючих. Олександр Матюшенко, Олексій Семенуха для МСН.